Да інших тем. У регіоні протягується доброчинна акція «Зберем портфель першокласнику». У її рамках оказывается допомога дітям, які знаходяться у тяжкой життєвій ситуації. Не застаються поза увагою вихованці опікунських і прийомних сім'ї, а так само інтернатних установ. Сьогодні помічник президента Республіки Білорусь, інспектор по Гомельської області Юрій Шулейко і намісник старшині облвиконкому Владимир Привалов навідали сім'ю, яка має статус шматдітної. 1 вересня першокласниками тут стануть одразу двоє дітей – Катерина і Олександра. До речі, Катерині сьогодні сповнилося 7 годів. З цієї нагоди їй вручили ще і торт. По словах матері Олени Федоткіної, до нового навчального року у сім'ї рихтувалися давно. Отриманные у рамках акції портфелі со школьними приналежностями стали заключним акордом у подрихтовці двох будущих першокласниць. Я предполагала, що сума достатньо весома, інтересувалася цим этим, ну і постепенно зарплата відкладала, чтобы детей собрать к школе. Естественно, на сегодняшний день мы к школе готовы. То есть до начала занятий недели мы готовы. Усяго у рамках областной акции планируется собрать для першокласников свыше 2000 портфелей.